У місті Люботин, що на Харківщині, вщент вигорів православний храм. Зайнялося напередодні ввечері. Коли надзвичайники прибули на місце, палало вже майже 200 квадратних метрів площі. Довелося з Харкова викликати додаткові сили вогнеборців. Прибув навіть пожежний потяг. Рятувальникам знадобилося 1,5 години, щоб лише не допустити поширення полум'я. Майже 40 пожежників приборкували його до опівночі. Вогонь повністю знищив будівлю храму і усе церковне начиння. Що спричинило пожежу, наразі встановлюють слідчі.